слухання, які ми сьогодні з вами проводимо, допоможуть напрацювати конкретні рекомендації для органів виконавчої влади України спільно з Державним космічним агентством та іншими заінтересованими центральними органами виконавчої влади, а також накреслити нові напрямки розвитку міжнародної співпраці у сфері космічної діяльності. Шановні колеги, регламент виступів на наших слуханнях – це 10 хвилин. Зважаючи на значну кількість питань порядку денного, велике прохання під час промов не виходити за рамки цього регламенту. А після завершення виступів відбудеться загальна дискусія протягом 30 хвилин. І ще одне прохання, зважаючи на, так би мовити, гібридний формат нашого засідання в залі та онлайн, а також трансляцію наживо, прошу всіх учасників на початку свого виступу представитися. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би запросити до слова голову комітету з економічного розвитку Наталуху Дмитра Андрійовича. Будь ласка. Будь ласка. А можна тут? Ні, Олександр Олександрович, я вам дуже дякую. Дякую за таку чудову ініціативу. Це справді, мені здається, дуже прогресивний напрямок. І не лише для економіки, але справді для міжнародних відносин. Тому що це одна з тих сфер, де Україна, на мою думку, справді могла би зайняти одну з лідуючих позицій, щонайменше в регіоні, якщо не говорити про світ в цілому. Тому що той надзвичайний потенціал в космічній сфері, який лишився нам у спадок, давайте говорити відверто, від Радянського Союзу, дозволяє нам з певністю говорити про те, що якщо цій сфері знову приділятимуть належну увагу, то ми маємо всі шанси стати справді певним лідером, щонайменше в регіональному аспекті. І Україна знає і була вже учасником не одного міжнародного проєкту. Для прикладу, можна згадати Антарес, можна згадати Вега, можна згадати наземні і морські старти. Був колись навіть російсько-український спільний запуск на основі ракетоносія «Сатана», якщо я не помиляюся. І, в принципі, цю практику варто було б продовжувати. Єдина проблема, що українського космосу достатньо давно, на жаль, не було перемог. І ми справді всім комітетом за це дуже вболіваємо. В грудні минулого року ми провели законопроект про приватний космос, так званий, яким дали можливість і приватним компаніям прийняти участь в розробці, скажімо так, високотехнологічних космічних бізнесів. І сподіваємось, що це дасть новий поштовх. Зараз у нас відбулася певна реформа так само і в самій структурі космічного агентства. З нами тут Михайло Олександрович Лев, виконуючий обов'язки нової голови космічного агентства. І ми всі сподіваємося, що 21 рік може стати роком українського космосу. Тому що у нас для цього є всі можливості стати свідками і чи не першого запуску українського супутника, якщо ми все правильно зробимо і належним чином підійдемо до цього питання, і корпоратизації галузі, і початку нового співробітництва. Мені здається, що ми могли би трошки з іншого кута, наприклад, подивитися на той самий вишеградський формат і запропонувати Україні стати членом з центром в Києві саме з точки зору космічного співробітництва вишеградської групи. Ми могли би говорити про приєднання України нарешті до Європейської космічної асоціації і про інші проекти і міжнародного характеру, пов'язані з космосом. Тому ще раз надзвичайно вдячний вам за те, що ви підняли цю вкрай важливу тему. Ми тут повністю ваші союзники і готові пліч-о-пліч працювати над розвитком українського космосу і космічної перспективи України в світі. Дякую. Дуже вам дякую, Дмитро Андрійовичу, і сподіваюся на тісну співпрацю, і ми будемо співпрацювати, наші комітети, і це перед нами величезні космічні перспективи. Дуже вам дякую. А зараз, будь ласка, до виступу запрошую Михайла Олександровича Лева, виконуючого обов'язки голови Державного космічного агентства України. Будь ласка. Вітаю, Олександр Олександрович, вітаю, шановні народні депутати. Я дуже щиро дякую за ініціацію цих слухань і за те, що
після таких слухань відбувається популяризація космічної галузі України, взагалі цієї тематики, тому що ситуація на внутрішньому ринку, скажімо так, дуже складна, і взагалі зараз космічна галузь знаходиться на крок від зникнення, і це не просто якісь пафосні слова, це дійсна проблематика, з якою ми стикаємося кожен день, і вже третій рік немає космічної програми, немає взагалі фінансування, і підприємства космічної галузі, вони не розвиваються, вони виживають. Тому, коли ми кажемо про нові підходи міжнародного співробітництва у космічній сфері та пошуку ринків, я хотів би закцентувати увагу депутатів на критичній ситуації, на тому, що на ці міжнародні ринки потрібно виходити з продуктом конкурентноздатним, який буде з доданою вартістю і буде створений в Україні. Є інший варіант, до якого зараз ми крокуємо, на жаль, це вихід на зовнішні ринки з технологіями, з продажем наших технологій, з тим, що найголовніший ресурс цієї галузі – це люди, це мізки, це досвід. Вони просто переходять до підприємств приватних, вони переїжджають до інших країн і починають розвивати космічну галузь або приватну космічну галузь інших країн. Тому я би хотів зосередити свою увагу саме на тому, що нам потрібна допомога і вашого комітету, і взагалі Верховної Ради в прийнятті космічної програми. І зараз завдяки Мінстратегпрому і нашим спільним зусиллям, я сподіваюся, що до Нового року буде прийнята концепція космічної програми, вона буде затверджена. І потім у нас буде час, я сподіваюся, 3-4 місяці, за які ми розробимо і подамо до Верховної Ради проєкт космічної програми з реальними проєктами, а не з теоретичними, які могли б зацікавити наших міжнародних партнерів. Коли я говорю про реальні проєкти, я говорю в першу чергу, що ми маємо закінчити ті проекти, які вже були початі десятиріччя тому. Це, по-перше, питання геостаціонарного супутника «Либідь», на який було витрачено 360 мільйонів доларів. Це питання, яке виникло в 2012 році. В 2014 року він мав бути запущений, але знаходиться в Красноярську на ІСС Рішидньова, і кожен рік ми платимо за зберігання і вже заплатили біля 3 мільйонів доларів. І саме основне, що він з кожним роком втрачає свою технічну актуальність, та ми втрачаємо як держава шанси запустити його. Тому зараз є потенційно декілька варіантів реалізації цього проекту. Ми напряму не можемо комунікувати і співпрацювати з Російською Федерацією, але є приватні компанії, інвестори, які виявили зацікавленість, і ми зараз виробляємо юридичну конструкцію, модель, як ми можемо разом співпрацювати і зробити так, щоб цей його стаціонарний спутник все ж таки вийшов на орбіту. Це питання перше. Питання друге – це запуск супутника ДЗЗ «Січ-2.1», який теж знаходиться на Південному. Це для нас, як мені здається, самий реалістичний проєкт на 2021 рік. І зараз ми вже провели перемовини з SpaceX та з компаніями, які представляють і надають послуги по запуску. І на четвертий квартал, якщо буде підтримка народних депутатів, Кабінету міністрів, я впевнений, що ми маємо всі шанси запустити перший наш супутник. І буде єдиний, не перший, а єдиний наразі буде супутник ДЗЗ у космосі. І ми дійсно почнемо відповідати словам і взагалі декларації, що Україна – це космічна держава. На жаль, поки що Ефіопія в 2019 році запустила супутник, Конго планує запустити з китайцями супутник геостаціонарний протягом декількох років 2022-2023, але Україна досі не має жодного супутника, і не говорячи вже про угрупування, як геостаціонарного, так і супутника ДЗЗ. Інше питання – це питання ракетоносія «Циклон-4» та бінаціональної компанії, дуже всім відома, і також на яку було витрачено біля 500 мільйонів доларів. Це бінаціональна компанія бразильська, «Алькантара». Це проєкт по будівництву космодрому. На жаль, не маємо ми ані космодрому, ані ракетоносія конкурентоздатного, який міг би вводити на орбіту якісь корисні навантаження. Тому, але цю ситуацію ми теж опрацювали і мають розробки і КБ «Південне», і ми маємо спільне бачення по тому, як
використати цей досвід і третю ступінь на ракетоносії потенційно «Циклон-4М», який може бути цікавим для канадського космодрому. У нас є проєкт, який ми зараз теж активізуємо і актуалізуємо. І будемо закладати ці кошти як один з проєктів космічної програми. Тому насправді у нас дуже багато є проєктів, яких ми могли би спільно реалізувати з підприємствами, завантажити наші підприємства, створити нові робочі місця, зберегти колективи та дійсно дати імпульс розвитку космічної нашої галузі. Ми можемо зберегти, і космічна галузь стане драйвером економічного розвитку України. Так, тому наша мета – це основна така. Тому, якщо не виходити за рамки регламенту, можна дуже багато розповідати про проблемні питання, які у нас є в галузі, але хочу сказати, що, по-перше, дуже важко говорити про якусь конкуренцію на міжнародних ринках і міжнародне співробітництво, коли в галузі середня заробітна плата, за, якщо говорити без нарахувань, 7 тисяч гривень. Коли у нас на підприємствах, з 13 підприємств, 3 знаходяться в ліквідації, і тільки одне у нас зараз, КБ «Південне», є дохідним, але якщо сказати про доход в 9, майже 10 мільйонів гривень по року з колективом в 5 тисяч людей, ну це теж смішно, і це не те, про що взагалі нам варто говорити, і там ще 3-4 роки назад дохід був 300 мільйонів. Тому є до чого прагнути, є що відроджувати, і я зосередив би свою увагу першу чергу на цьому. Тому що без відродження внутрішньої космічної галузі у нас не буде взагалі неконкурентоздатності, неможливості запропонувати якийсь продукт нашим міжнародним партнерам. Ось. Тому, виходячи з того, що я сказав, я би просив підтримку, в першу чергу, депутатів і вашої, як голови комітету. Дійсно, ми дуже дякуємо голові економічного комітету, який підіймає завжди це питання від стої інтересу космосу. На всіх зустрічах ми відчуваємо його підтримку, його плече. Нам потрібна буде допомога в підтримці і голосуванні за програму. Це, по-перше, це фінансування. Якщо взяти, до прикладу, фінансування Європейського космічного агентства, це 6,5 мільярдів доларів. Якщо ми говоримо про Китай, це близько 3 мільярдів. Якщо ми говоримо про Росію і Японію, то це близько 1,4 мільярдів доларів, це річний бюджет. Якщо ми говоримо про Україну і про ті кошти, які зараз закладені, це 35 мільйонів доларів. Половина з цього бюджету, це немає у нас ніякого взагалі відношення до розвитку космічної галузі, йде на ПХЗ, Павлоградський хімічний завод, на утилізацію твердого ракетного палива. А інша половина бюджету – це не бюджет розвитку, це бюджет проїдання, це просто бюджет заробітних плат, комунальних послуг і так далі. Тобто у нас взагалі немає зараз, ми багато говоримо про космос, але нічого поки що не дали для того, щоб ці підприємства почали розвиватися. І я буквально нещодавно повернувся з Харкова, є у нас славетне підприємство «Комунар», яке ще донедавна робило системи управління для ракетоносіїв. Сьогодні це підприємство для того, щоб вижити, і там працює 1000 чоловік. Воно виробляє лавки, спортивні площадки. Тобто, ну, це дуже на це прикро дивитись, і я розумію, що так довго продовжуватися не може. Тобто люди почнуть переходити на приватні компанії, будуть вони виїжджати за кордон, і будуть у нас вже міжнародне співробітництво саме в цьому контексті, чого дуже б не хотілося. Тому зараз ми готуємо взагалі стратегію розвитку галузі, і ми виходимо в ці програми космічної, у нас буде розуміння по флагманським проектам, де буде задіяний КБ «Південне» і «Південмаш», і буде відновлена кооперація тих підприємств, яка була у нас історично складалася, і ми будемо робити все можливе, щоб їх завантажити роботою, а людей з заробітними платами забезпечити, і щоб у нас все ж таки почався розвиток цієї галузі. Також хочу сказати, що надважливо, якщо ми кажемо про міжнародне співробітництво, я вже сказав про проєкт бінаціональної компанії «Алькантара». Проєкт закінчився, бразильська сторона в односторонньому порядку денонсувала цей договір. Тобто у нас залишилося якесь майно, яке це питання не врегульоване, тому нам потрібно на міжпарламентському рівні налагодити діалог з парламентарями Бразилії, якось виходити з цієї ситуації. Якщо ми знайдемо компроміс, то ми зможемо претендувати на, ну, по-перше, на ті залишки
І запровадження станція, яка є, планувалася на встановлення цього космодрому, біля 100 мільйонів доларів майна знаходиться на території України. Ще більше знаходиться на території Бразильської республіки, і ми взагалі вони ці відносини не урегульовані. Тобто немає ні правонаступництва, немає ні права власності, ні нашої держави, ні бразильської сторони. Тому завдяки Міністерству закордонних справ, завдяки вашому парламентському комітету, я дуже думаю, що ми зможемо вийти на якийсь компроміс, на якийсь діалог з бразильською стороною. Якщо ж все ж таки це не вдасться, тоді будемо вже говорити про якісь арбітражні речі і там судові рішення. Ось також дуже потрібна буде допомога в прийнятті закону України про особливості корпоратизації космічної галузі, тому що одна з основних проблем, які тягнуть наші підприємства донизу, це є непрофільні активи, які залишились на підприємствах ще з часів Радянського Союзу і не дають розвиватися їм. Тому зараз ми цей законопроект разом з Мінстратегпромом готуємо і представимо і економічному, як профільному комітету, і вашому, як комітету, в якому дуже потребуємо вашої підтримки. Тому це так, якщо коротко. У нас, я бачив, ще буде виступ Федорова Олега Павловича. Ми дуже тісно співпрацюємо з по питаннях долучення Українського державного космічного агентства до Європейського космічного агентства. Він більш детально про це розповість. Є вже певні зрушення з мертвої точки і виходимо на спільні проекти, які стануть відправною точкою для того, щоб Україна вже мала якусь дорожню карту до приєднання до Європейського космічного агентства. Тому дякую за увагу, дякую за те, що ініціювали ці слухання. Дуже вам дякую, Михайло Олександровичу. А зараз слово надається першому заступнику міністра з питань стратегічної галузі промисловості Іващенку Валерію Володимировичу. Будь ласка. Доброго дня. Дозвольте мені висловити деякі тези, думки щодо перспектив розвитку цієї важливої галузі України. Ракетно-космічний потенціал, як відомо, це дуже виглядає, мабуть, банальним, але є національним дбанням нашої України. Ми не лише отримали у спадок цей великий потенціал після отримання незалежності України, але Україна доклала, внесла великий внесок в формування і створення ракетно-космічної галузі колишнього Радянського Союзу. Тому це не спадок, який впав з неба, а це те, що зроблено руками українських вчених, українських інженерів, працівників. Ракетно-космічний потенціал є одною із стратегічних галузей промисловості України. Саме тому державна політика в космічній сфері спрямовується на збереження і подальший розвиток науково-технічних, технологічних і виробничих спроможностей на рівні, який забезпечує національну безпеку і не допускає критичного відставання від найбільш розвинутих країн світу. Одним з пріоритетів є підвищення експортного потенціалу космічної галузі та конкурентоспроможності розробок виробів суб'єктів космічної діяльності України, створення економічних умов та правових гарантій для залучення інвестицій у розвиток космічної галузі, комерціалізацію космічних технологій, подальше просування товарів та послуг національних виробників на світовий космічний ринок. З огляду на те, що космічна галузь є експортно спроможною, значна увага приділяється міжнародній діяльності, роботі з пошуку нових ринків та активній участі в міжнародній кооперації. Україна є членом основних міжнародних космічних організацій і учасницею найважливіших міжнародних форумів, на яких розглядається питання космічної діяльності. Міжнародне співробітництво космічної галузі дозволяє Україні стверджуватися як повноправній космічній державі, яка бере участь у міжнародних космічних проєктах та у розподілі міжнародного ринку космічних послуг та технологій. Міжнародна діяльність регулярно та послідовно спрямовується на вирішення наступних завдань. Забезпечення розвитку двостороннього співробітництва з іноземними державами. Розвиток співробітництва з Європейським Союзом, розширення можливостей участі України
в європейських проєктах, виконання заходів у сфері європейської інтеграції України в космічній сфері, участь у роботі міжнародних організацій космічної спеціалізації, участь у міжнародних режимах нерозповсюдження та експортного контролю. Основний напрям експорту виробництва підприємств космічної галузі – це країни Євросоюзу, США та інші держави, зокрема Китай, Республіка Корея, Великобританія, Туреччина тощо. Міжнародне право та формування незалежної договірно-правової бази ведення співробітництва з іноземними державами відіграє важливу роль у забезпеченні зовнішньої політики України та здійсненні міжнародної космічної діяльності. Останнім часом відбулися певні зміни в національному законодавстві, яке регулює сферу космічної діяльності. Так, відповідно до рішення уряду від 7 серпня цього року, Міністерство з питань стратегічної галузі промисловості стало головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері космічної діяльності. Зокрема, Міністерство, Мінстратегпром організовує співробітництво України з іншими державами та міжнародними організаціями у космічній галузі, а також забезпечує збереження і розвиток існуючих міжнародних зв'язків та бере участь у підготовці міжнародних договорів України в сфері космічної діяльності. Надає підтримку у підготовці та реалізації міжнародних проєктів у сфері дослідження та використання космічного простору. Заходів, спрямованих на вдосконалення зовнішньоекономічних відносин України з іншими державами в сфері космічної діяльності. Спрямування і координація діяльності Державного космічного агентства на даний час здійснюється через віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань стратегічної галузі промисловості. Разом з тим, основним законодавчим актом у сфері космічної діяльності є Закон України про космічну діяльність. На даний час закон потребує суттєвих змін в частині розподілу повноважень між центральними органами виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері космічної діяльності нашим міністерством та центральним органами виконавчої влади, що регулює державну політику у сфері космічної діяльності. Це Державне космічне агентство України. Варто зазначити, що і Мінстратегпром, і Державне космічне агентство спільно з іншими органами влади та Національною академією наук України розробили концепцію загальнодержавної цільової науково-технічної космічної програми на 2021-2025 роки. В даний час триває робота з підготовки космічної програми на наступний п'ятирічний період, реалізація якої дасть змогу розширити співпрацю з Європейським космічним агентством з метою набуття повноправного членства України в цій організації, забезпечити розроблення новітніх приладів, виробів, технологій та засобів для входження в перспективні міжнародні проєкти, зокрема дослідження місяця, забезпечити активну участь України у роботі міжнародних організацій з питань космічної діяльності, а також забезпечити розвиток науково-технічного та інтелектуального потенціалу, підвищення престижу науково-технічної діяльності України. Станом на сьогоднішній день основними завданнями галузі залишається збереження досягнутого потенціалу щодо виробництва продукції, освоєння виробництва та реалізації нових товарів та послуг і напрямів забезпечення зростання основних техніко-економічних показників, пошук нових ринків збуту та своєї продукції. Завдяки цим заходам Україна, сподіваюся, залишиться повноправним членом спільноти космічних держав і посилить свої позиції в світі. Дякую за увагу. Вам дякую, Валерію Володимировичу. Ми говорили, зокрема, про те, що космічна галузь може стати локомотивом економічного розвитку України. Для того, щоб це сталося, необхідно, щоб Україна мала відповідну зовнішню політику, яка би сприяла розвитку України і в тому числі, ну, можна сказати, і завоюванню світових ринків теж. Тому зараз ми переходимо до другого питання нашого порядку денного.
зовнішня політика у космічній сфері як складова загальної державної політики. І я прошу до виступу заступника міністра закордонних справ України Боднара Василя Мироновича. Будь ласка, Василь Миронович. Доброго дня, шановний пане голово, шановні народні депутати, шановні колеги. Дуже дякую за запрошення взяти участь в сьогоднішньому обговоренні. Це дійсно надзвичайно важлива тема. І МЗС разом з Державним космічним агентством, з колегами з міністра Техпрому займаємося реалізацією цього напрямку, наскільки дозволяє наш потенціал. Для нас, і ми розуміємо, що космічна галузь залишається однією з таких стратегічних сегментів фактично української науки і промисловості, яка може презентувати Україну як високорозвинену і високотехнологічну державу взагалі на міжнародній арені. Для нас надзвичайно важливо, щоб сприяти інтеграції нашої держави до сфери світової космічної діяльності, надавати сприяння в налагодженню такої багатосторонньої, двостороннього партнерства, а також входження наших органів влади чи наших підприємств до міжнародних космічних альянсів з метою якби посиленої взаємодії на міжнародному рівні. Значить, насамперед, ключовим елементом, наприклад, напрямку інтеграції України до ЄС є так само співробітництво в космічній сфері. Ми маємо, як ви знаєте, угоду про асоціацію, де це досить сильно прописано. І це один із найбільш перспективних напрямків розвитку взаємовіги вигідної співпраці, оскільки ми володіємо, все ще володіємо потенціалом і можемо бути серйозною доданою вартістю до взагалі всього спектру космічної взаємодії на європейському просторі. Якщо говорити про конкретику, то йдеться, зокрема, про співпрацю за такими напрямками, як розвиток глобальних навігаційних супутникових систем. Це відомі програми ЄС, Галілео і ЕГНОС. Це спостереження за Землею та глобальний моніторинг. Це програма Копернікус. Це космічна наука та дослідження, програма Горизонт 2020. Прикладні космічні технології, зокрема, пускові технології та технології ракетних двигунів. Участь у цих проєктах, звичайно ж, створює серйозний фундамент для реалізації державних і навіть приватних проєктів, тому в даному випадку ми намагаємося надавати максимально можливе сприяння нашим і виробникам, і нашим науковцям. Для підтримки високої динаміки співпраці з ЄС в космічній сфері МЗС так само супроводжує питання започаткування діалогу високого рівня Україна-ЄС щодо співробітництва в космічній сфері, а також щодо інтенсифікації процесу інтеграції України до Європейського космічного агентства, про що вже колега Скао сказав. Тобто для нас, ми вважаємо, що членство в ЄК, в Європейському космічному агентстві, дозволить забезпечити інтеграцію України до сфери космічної діяльності ЄС і доступ до використання самого космічного потенціалу ЄС в інтересах економіки і безпеки України. Це дозволить отримати нам доступ до тендерної документації, яка і також дозволить отримати повноправну участь в реалізації масштабних європейських космічних проєктів, а також різних наукових програм. Крім того, це дозволить отримати доступ до передових європейських космічних технологій з метою подальшого вдосконалення нашої ракетно-космічної техніки. Не менш важливим і перспективним партнером для України в сфері космічної діяльності і практичним партнером є, звичайно, Сполучені Штати Америки. І колеги вже казали про те, що ми маємо значний досвід успішної реалізації з американською стороною низки спільних проєктів, як в рамках Міжнародної космічної станції, вже згаданий вами, Олександр Олександрович, проєкту запуску ракетоносіїв «Антарес», багатостороннього міжнародного консорціуму «Морський старт» і так далі. США були і залишаються лідером, і треба це визнати, в сфері дослідження і використання космосу в мирних цілях, і мають для цього необхідні ресурси. Ви, мабуть, знаєте, що річний бюджет НАСА в поточному році складає, якщо я не помиляюся, 21 або ближче цього мільярда доларів. А в наступному році планується збільшення десь на 12%. Самі Сполучені Штати зацікавлені у міжнародному розподілі космічних послуг, які Україна фактично може надавати, зокрема через участь у програмі «Артеміда» під проводом США. З огляду на важливість розвитку співпраці з Сполученими Штатами, існує також необхідність поновлення дії рамкової угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів про співробітництво в дослідженні та використанні космічного простору в мирних цілях 2008 року. І ми зараз завершуємо цей процес, зараз засилаються документи на погодження до президента.
Суттєвим підґрунтям для подальшого розвитку взаємодії з Сполученими Штатами стало нещодавнє підписання Україною домовленості в рамках програми Артеміда щодо принципів співпраці дослідження Місяця, Марсу, комети, астероїдів в мирних цілях. Звичайно, цими двома ключовими напрямками співпраці не обмежується. У нас є значні перспективи для розвитку двосторонньої співпраці з іншими країнами. Серед них можу вже назвати Китай, Канаду, Японію, Південна Корея, Мексика, Франція, Індія і багато інших. Загалом укладено порядка 28 угод з різними країнами світу, і наразі до підписання готуються ще, наскільки я бачу, 5 документів. Крім того, постійна взаємодія підтримується з космічними агентствами в більш ніж 30 країнах. Значить, для інтеграції України до сфери світової космічної діяльності, на нашу думку, надзвичайно важливою є участь української сторони також у роботі міжнародних організацій та ініціатив космічного спрямування. Це насамперед мова йде про управління ООН з використання космічного простору в мирних цілях і його органів. І ви знаєте, мабуть, що Україна в 2022-2023 роках буде представлена на рівні заступника голови комітету з використання космічного простору в мирних цілях. Крім того, важливим є Міжнародний астрономічний конгрес, адже саме під час останнього 71-го онлайн-конгресу всіма державами, 8 держав підписали домовленості в рамках програми Артеміда, про що я вже згадав. І, звичайно, такі міжнародні космічні асоціації, зокрема, колега вже, здається, згадував про цей меморандум, який був підписаний між ТКАО і Moon Village Association, яка стосується розробки передових технологій і впровадження проєктів з освоєння фактично місяця. Саме міністерство, наше міністерство готове і надалі надавати всебічне сприяння розвитку міжнародного співробітництва. І ми готові підтримувати як сприяти офіційним контактам як посадових осіб, так і різних підприємств і організацій. Ми готові так само проводити чи продовжувати проводити інформаційну роз'яснювальну роботу за кордоном. І, звичайно, будемо вдячні за надання цих перспективних проєктів і матеріалів для того, щоб це проводити успішно. Будемо також надалі забезпечувати необхідний супровід і участь представників органів влади і підприємств в заходах міжнародного характеру. Ми вже на прохання ТКАУ в липні цього року спеціально доручили дипломатичним представництвам України за кордоном запровадити постійний інформаційний моніторинг сфери космічної діяльності у найбільш цікавих для нас, це, здається, 44 іноземних країни, і розпрацьовувати напрямки співпраці з Україною в космічній галузі. І відповідні запити так само були надіслані на цих партнерів. Ми так само готові проводити консультації щодо налагодження ефективної взаємодії з усіма відомствами. І, звичайно, я особисто і мої колеги з відповідного департаменту, який в нас займається космічною сферою, також до ваших послуг. Дякую за увагу. Дякую, Василь Миронович. Ну, зі свого боку, хочу вас запевнити, що наш комітет теж відкритий до активної співпраці із Міністерством закордонних справ, і з іншими державними органами. Ми теж хотіли би брати більш активну участь, можна сказати так, у активній космічній зовнішній політиці і космічній дипломатії. Вже такі терміни існують. Дуже вам дякую. А зараз прошу до слова. Слово надається Андрію Анатолійовичу Колеснику, який є незалежним експертом з питань космічної діяльності, є радником голови Державного космічного агентства України. Доброго дня, шановні учасники. Я хотів би трошечки додати екс-радник вже, оскільки попередній голова вже пішов з посади. Але я багато років працював у самому космічному агентстві на посаді керівника підрозділу з аналітики та прогнозування космічної діяльності. Також у мене за плечима, крім профільної освіти, річна програма у Франції щодо стратегічного менеджменту аерокосмічної сфери, а також розробки систем державного управління, орієнтованих на досягнення результатів. Долучався багато років в Європейську комісію в якості старшого експерта щодо впровадження саме цієї вертикалі: державна політика, стратегія, програма, проєкт і захід. І через це хочу познайомити зараз і присутніх учасників комітетських слухань саме з космічною політикою Сполучених Штатів Америки, яка
минулого року отримала нову редакцію, і через дуже було цікаво дивитися, яким чином підходили до розробки цієї нової редакції космічної політики США. Вони дуже багато спілкувалися з іноземними партнерами, в тому числі зверталися через дипломатичні канали і до України. І протягом першого півріччя цього року я також приймав участь у оцінці минулої космічної програми, яка була прийнята 10 років тому назад за президентства Обами. І також надавав рекомендації, що можна було включити у наступну редакцію космічної політики. Зараз я хочу підтягнути сюди свою презентацію, яка у мене є. Чи вона завантажена чи ні? У мене питання. Алло? На жаль, на екрані? На екрані. Чи немає його? Чомусь немає, да? На екрані. Дуже прикро, але якщо в мене зараз вдасться це зробити, то я зараз це зроблю. І поки я буду зараз завантажувати свою презентацію, я хотів би... Так, мені здається, що вдалося. Так? З'явилося воно? Зараз презентація на екрані, тобто ми можемо слідкувати за нею. Дякую. Дуже добре. Тобто, хочу розпочати з того, що космічна політика США є основою для того, щоб розробляти ці програми федеральні, які є Сполучені Штати Америки, щодо космічної діяльності, насамперед програма НАСА, програма Міністерства оборони, а також цій космічній програмі дані завдання багатьом відомствам, міністерствам та відомствам Сполучених Штатів Америки, які беруть участь у реалізації космічної політики. На сьогоднішній день це 12 міністерств та відомств, які найбільш головні, звичайно, НАСА, Міністерство оборони, а також Державний департамент США. В рамках нової редакції космічної політики США визначені 4 стовпи, які пов'язані між собою з різними інтересами. Ну, насамперед, це центральні напрямки, а саме національна безпека, економічне зростання і науковий прогрес. А також невідомою частиною є розбудова самих міжнародних зв'язків з іноземними партнерами. Встановлення принципів і цілі зовнішньої політики у своїй космічній діяльності являється стержнями національної космічної політики США і направлені на 2 головні цілі. До речі, саме космічна політика США, як і космічна політика інших держав, вони розробляються для того, щоб встановити принципи космічної діяльності своїх країн, а також визначити стратегічні цілі. І саме на підставі стратегічних цілей вже розробляються окремі стратегії для окремих напрямків. Правда, ці стратегії розробляються вже космічні програми теж для окремих напрямків. І після того вже в рамках космічних програм пропонуються проєкти або конкретні заходи. І якщо брати Сполучені Штати Америки, звичайно, головна ціль – це просування провідної ролі США у космосі. Що стосується України, то, звичайно, ми на сьогоднішній день знаходимося, на жаль, в нішій лізі космічної діяльності світової. І тому наша головна мета має бути насамперед повернутися до провідних космічних країн США. Що стосується іншої головної цілі, це ідентифікація і розширення напрямків для міжнародного співробітництва. І тут займається цим не тільки Державний департамент США, а й багато інших міністерств відомств Сполучених Штатів Америки, але, звичайно, під проводом Державного департамента США. Отже, що стосується просування провідної ролі США у космосі, то у даному випадку визначено 3 основних напрямків. Тут це ви тут можете прочитати всіх, я не буду їх озвучувати. Хотів би сконцентруватись на тому, що під час впровадження цієї стратегічної цілі США буде включатися у роботу НАТО, а також Комітет з питань космосу і Організація Об'єднаних Націй. Також при цьому будуть задіяні декілька загальних мереж світових, які на сьогоднішній день представляють найбільший інтерес
для безпеки Сполучених Штатів, а також для всіх інфраструктур. Мова йде про систему об'єднаної космічної обстановки. Вона на сьогоднішній день працює в рамках угоди між стратегічним командуванням Сполученого Штату Америки та іншими країнами світу. Включено так, Ватикан, включені наші сусіди Польща та Румунія ще недавно. І дуже було б, на мій погляд, бачено, щоб Україна долучилася до цієї системи. А також мова йде про встановлення рамкових правил відповідальних поведінки, фактично впроваджень і просторі та бачення найкращих практик і стандартів роботи. Там на цьому останньому і хотілося б теж зупинити свою увагу. Тут 6 напрямків, на цьому слайді ви бачите два з них. І перше стосується того, що потрібно Сполученим Штатам через зоно-політичні робити багато справ щодо регулювання космічної діяльності та сприяння комерційному космічному сектору. В даному випадку мова йде про те, що в лапках посилується мої позначки, мова йде про те, щоб обрати найкращу практику регулювання космічної діяльності, яке впроваджує Департамент of Commerce Сполучених Штатів Америки, а також Aviation Administration, які займаються безпосередньо питаннями дозволів для запусків, повернення корисного вантажу з космосу. Що стосується другого напрямку, літерою Б, це заохочування технічної взаємодії космічних систем, сервісів та даних між США та їх союзниками партнерами, найбільш сконцентровано зараз розробка міжнародних стандартів технічної взаємодії у глибокому космосі. Україна в цьому не представлена, на жаль, на сьогоднішній день, оскільки ці стандарти розробляються на основі найкращих практик експлуатації міжнародної космічної станції, до якої ми на сьогоднішній день не долучені. Але є і принципова різниця між тими домовленостями щодо стандартів, які працюють в рамках міжнародної космічної станції, і тим, які будуть застосовані при розробці, скажімо, цивільної лунної наполовинічної станції Gateway. Там на сьогоднішній день Росія не підписує жодних стандартів спілкування, і тому на сьогоднішній день сказати, що міжнародні стандарти базуються на стандартів, які розроблені західними країнами, насамперед Сполученими Штатами Америки. Під літерою В ви можете бачити. Толіче, я перепрошую, що втручаюсь трошки. Проблема зі звуком. Він трошки поганий. Може, вдалося б вам трошки налагодити звук, щоб краще чути, бо дуже цікава презентація, але, на жаль, не всі не чують її. Я роблю все, що можу. Вибачаю, у мене мобільний зараз краще. Так. Добре, я тільки я тоді зараз тоді дуже краще. Дякую. Добре. Дякую. Щодо стосується під літерою В наступної цілі сприяти новим ринковим можливостям для комерційного застосування саме американських потужностей. Тут мова і безпосередньо з комерційного сектору для задач та завдань урядових структур. То дуже цікаво саме досвід США, коли вони навіть для військових сил застосовують дані з комерційних супутників, як саме і військове командування США використовує комерційні ракети-носії для запусків власних корисних вантажів на орбіту. Що стосується наступного цілі під літерою Г, то сприяння прийняттю політики практики міжнародні щодо доступу до урядових даних, отриманих з космосу, це мова йде насамперед про активізацію комітету з супутників, які спостережують Землю з космосу. Україна, до речі, у цій організації працює з 93-го року, була активним членом свого часу, але після того, як ми вже багато років не маємо жодного супутника дистанційного зондування Землі на орбіті власного, наша участь у цьому комітеті трошечки пригальмувалась, і мені здається, що ми могли би поновити після запуску свого супутника активну участь у засіданнях і розробках подальших політик цього комітету. Наступна ціль під українською буквою Г – це що стосується сфер відповідальності, витрат та ризиків.
розподіл іменно відповідальності серед учасників. Тут американська сторона підходить щодо досвіду міжнародної космічної станції, яку вони переносять на околомісячну станцію майбутнього Gateway. І в рамках цієї відповідальності американська зовнішньополітичне відомство має активно брати участь саме у двосторонніх домовленостях з учасниками цих міжнародних станцій. А саме, наприклад, два місяці тому була підписана меморандум з Європейським космічним агентством щодо саме Gateway на полумісячної лунної місячної станції. І там були розподілені обов'язки між всіма учасниками, хто коли, у який рік має додати до станції свої об'єкти. І також великі документи, десь на 36 сторіночок, де розписані всі обов'язки щодо безпосередньо операційної діяльності, компонування екіпажів і роботи технічного обладнання. Останній ціль саме цього розділу – це все-таки збільшити можливості США, залучаючи наявні запланованих космічних спроможності. Це мова йде про використання станцій зв'язку з дальним космосом, які розташовані на всій поверхні земної кулі. Це і в Австралії, наприклад, недавно була модернізована станція для того, щоб продовжувати місію вояджерів за межами сонячної системи. А також про ті домовленості, які були раніше вказані, це стратегічна команда США по розподілу даних щодо технічного бізнесу і інших мереж. Що стосується великої... Я думаю, мабуть, я був дуже багато часу забираю, да? І я хотів би тоді швиденько по другій можливості, це ідентифікація та розширення напрямку міжнародного відносин. Тут зовнішньополітичне відносин США має працювати дійсно по цим сегментом космічної діяльності, сприяє розвитку американської ракетно-космічної промисловості, комерційному, цивільному, у нас це називається науково-технічному, національної безпеки, у нас це називається військово-безпековим космосом. Тут ви можете подивитися шість цілі, саме, які мають досягатися саме в рамках цієї глобальної цілі ідентифікації. Ну, я розумію, що презентація буде потім розширена серед учасників комітетських слухань, тому я не буду застережуватися на кожній цій цілі. І далі хотіли би затримати трошечки увагу на те, що зовнішньополітичне відомство Сполучених Штатів має працювати саме разом з іншими урядовими структурами, НАСА, Міністерством оборони, іншими, які залучені, як я казав, менше 12 федеральних університетів відомств. Щодо розвитку космічної діяльності в США та у світі. А також вони дуже американська сторона заохочує спільні заходи щодо планетарного захисту. Тобто мова йде від як захист від астероїдів, які можуть надати шкоди земній кулі, так і біологічного захисту інших планет. І інших небесних тіл. Що який висновок можна зробити з прикладу космічної політики США? Що і державна космічна політика України також має бути розроблена. На жаль, майже всі 30 років ми не маємо державної космічної політики в Україні. Хоча концепція реалізації цієї неіснуючої державної космічної політики 12-го року прийнята Кабінетом міністрів, вона реалізувала в першій космічній програмі. В рамках цієї концепції зараз має друга космічна програма розроблятися, але без державної космічної політики, яка має включати також і зовнішню політичну космічну діяльність, щоб забезпечувати підтримку на секторальному рівні науково-технічного космосу, комерційного космосу, військово-безпекового космосу, на мій погляд, не можна жити. Як провадити державну космічну політику? Це розробити відповідний законопроект, який би цю державну політику впроваджував, значно стратегічні цілі, на підставі яких ми могли розробляти стратегію розвитку космічної промисловості, стратегію розвитку космічної діяльності, а також конкретні космічні програми, одну з яких на сьогоднішній день ми
хочемо, як можна швидше прийняти. Дуже дякую за увагу. Андрію Анатолійовичу, і до вас є прохання, якщо це можливо, то надати нам прислати на нашу електронну пошту вашу презентацію, щоб усі колеги могли ознайомитися з такою дуже цікавою і змістовною презентацією. Дуже вам дякую. І якраз продовження того, про що ви казали щойно, ми переходимо до третього питання порядку денного, яке має назву «Перспективи співпраці України зі США, можливості співпраці у проєкті Артеміда щодо дослідження та використання космічних ресурсів на Місяці». Я надаю слово представникам науки. Малишевій Наталії Рафаелівні, доктору юридичних наук, професору, заступнику керівника Міжнародного центру космічного права при Інституті держави і права імені Володимира Михайловича Корецького Національної академії наук України. Будь ласка, Наталія Рафаелівна, прошу. Дуже дякую за організацію цих слухань, за запрошення і можливість виступити по цій дуже важливій темі міжнародного співробітництва України в космічній сфері. Я думаю, що не випадково, що другий виступ поспіль на наших слуханнях присвячений саме США, тому що Україна, як повний екран зробити, Україна протягом всього періоду незалежного державотворення розглядала Сполучені Штати Америки як стратегічного партнера в сфері дослідження і використання космічного простору. Я не буду повторюватись, я думаю, що наші виступи не пересікуться, тому що я зосереджу свою увагу саме на аспектах співпраці України з Сполученими Штатами Америки. Трошки історії. Ще в 90-ті роки ХХ століття між Україною та Сполученими Штатами Америки на різних рівнях, міждержавному, міжурядовому і міжвідомчому, було укладено рекордну, я б сказала, кількість двосторонніх договорів, безпосереднім предметом яких була співпраця в космічній сфері, або ж в широкому сенсі ці договори поширювались на космічну сферу. Ось на цьому слайді 6 таких договорів, які були укладені в 90-ті роки. Вони всі укладались на 5-10 років з можливістю подальшої пролонгації, але, підкреслюю, не автоматично, а шляхом укладання письмових домовленостей. Однак подовжено було тричі лише міждержавну угоду про стратегічну зброю масового знищення, термін її дії якої спливає дуже скоро, через 2 тижні, тобто до кінця цього року. Хочу сказати, що на базі цих договорів було реалізовано кілька масштабних космічних проєктів, серед яких вже сьогодні згадували, найбільш вагомим був проєкт «Морський старт», плавучий космодром для запуску ракет «Зеніт-3СЛ», в якому серед інших брали участь українські космічні підприємства КБ «Південне» і «Південний машинобудівний завод». Не можна не згадати і про такий результат двосторонньої співпраці, як здійснення в листопаді-грудні 97-го року космічного польоту першого українського космонавта Леоніда Каденюка на американському кораблі багаторазового використання «Колумбія». Це місія СТС-87. Важливо зазначити, що і Україна... Що Україна, як і Сполучені Штати, є учасниками 4 із 5 основних договорів ООН про космічну діяльність. Ані Україна при цьому, ані Сполучені Штати не є сторонами угоди про місяць. Це важливо для нашої подальшої історії. Що стосується сучасного етапу двосторонньої співпраці? Наразі у відносин, ще хотіла сказати пару слів стосовно того, що під 2000-ні роки темпи співпраці між нашими державами суттєво знизились. Однак серед все ж таки міжнародно-правових здобутків ми можемо назвати укладену в 2008 році міжурядову рамкову угоду про співробітництво, дослідження та використання космічного простору в мирних цілях. Ця угода мала на меті стимулювати якнайширше співробітництво у відповідній сфері, однак пожвавлення реальної співпраці на її базі досягти, на жаль, не вдалося,
єдиним достатньо успішним проєктом з участю української сторони став проєкт «Антарес» доставки корисних вантажів на МКС. Термін дії рамкової угоди був обмежений 10 роками і завершився 22 січня 2019 року. Проєкт угоди пропоновлення його дії, ще на 10 років був розроблений українською стороною і переданий в Держдеп Сполучених Штатів для опрацювання американською стороною з початку 2019 року, але, на жаль, і до сьогодні відповіді поки що немає. Що стосується сучасного стану двосторонньої співпраці в космічній сфері, я б сказала, що наразі у відносинах США-Україна спостерігається певна стагнація саме в цій сфері. А для України сьогодні конче важливо, про це вже сьогодні говорили, на цьому наголошую, знайти шляхи пожвавлення і навіть, я б сказала, можливо, відновлення того місця, яке вона займала в клубі космічних держав, ну, десь 2 десятиліття тому, особливо в частині співпраці з США та Європейським космічним агентством. Зважаючи на міжнародні тенденції розвитку світової космонавтики, одна з можливостей для цього – це перспектива участі нашої держави в проєктах дослідження і використання ресурсів небесних тіл насамперед Місяця, які наразі стоять в епіцентрі космічних досліджень провідних космічних держав, особливо Сполучених Штатів Америки. І найбільш масштабний серед цих проєктів – це проєкт «Артеміда». 13 жовтня 2020 року в рамках 71-го Міжнародного астрономічного конгресу уповноважені агенції 8 держав, серед яких ініціативним центром і ядром були Сполучені Штати Америки, підписали домовленості в рамках програми «Артеміда» пілотованої космічної програми НАСА щодо доправлення людей, насамперед жінки, тому що чоловік вже був на місяці, доправлення на місяць жінки та на місяць та інші небесні тіла сонячної системи та розроблення ресурсів небесних тіл. Підписані домовленості є зведенням певних принципів співпраці в цивільному дослідженні використанні місяця, Марса, комет та астероїдів мирних цілях. Серед підписантів, крім НАСА, від держав ініціатору проєкту США є уповноважені органи Канади, Великобританії, Австралії, Японії, Люксембургу, Італії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Хочу наголосити, що кожна з цих країн ще до урочистого підписання загальних домовленостей, починаючи з 2019 року, вже уклала попередні двосторонні угоди зі Сполученими Штатами Америки. В різних формах. Це були і договори, і меморандуми, декларації, заяви і інше. Особливо пожвавилася ця робота у відповідь на указ президента США Дональда Трампа від 6 квітня 2020 року щодо права США використовувати ресурси місяця. Відповідно до розділу 13 цих домовленостей, після 13 жовтня, коли була укладена основна угода, будь-яка держава, яка прагне стати підписантом цих угод, може це зробити, подавши свій підпис уряду Сполучених Штатів. Відповідно до цього, рівно через місяць після укладення основних домовленостей, 9-ю країною, що приєдналась до них, стала Україна. Поки що це приєднання можна тлумачити, скоріше, як меморандум про наміри, оскільки жодної конкретики допоки наша держава в ці масштабні домовленості не внесла. Для того, щоб розібратись з питанням, які ж все ж таки умови успішної участі України в проєкті «Артеміда», я опрацювала велику кількість офіційних документів США, які стосуються відповідної програми, починаючи, до речі, з американської місячної програми «Сузір'я», започаткованою республіканцем Джорджем Бушем-молодшим ще в 2004 році, що була суто американською, без міжнародної компоненти, і з різних причин була закрита президентом-демократом Бараком Обамою. І аж до оприлюдненої тиждень тому, 9 грудня, нової космічної політики США. І ось мої висновки щодо умов успішної участі України в проєкті «Артеміда». Я їх звела до таких, скажімо, тез.
перша умова – це наявність політичної волі. Ну, тут діватися нема куди, вона вже неоднозначно була висловлена підписанням відповідних домовленостей 13 листопада 2020 року. Це є дуже важливим, однак недостатнім кроком. Наразі розробляється проєкт загальнодержавної космічної програми на 2021-2025 роки, і дуже важливо відобразити в ній відповідний напрямок міжнародної співпраці. Хочу сказати, що в проєкті програми, в останньому проєкті, який я бачила, цей напрям знайшов уже відображення, формулювання, проєктування і розроблення засобів, систем та приладів для перспективної місячної місії в інтересах співпраці з проєктом НАСА «Артеміс». І дуже важливо, щоб цей пункт не випав, не зник в остаточній редакції. Наступний момент, не менш важливий, це визначитись тим, що ж ми можемо запропонувати програмі. В цьому зв'язку хотіла б зазначити, що кожен з перших підписантів домовленості вже попередньо визначив і конкретно обґрунтував свою роль в доцільності участі в майбутньому проєкті. Так, наприклад, Австралія співпрацюватиме в сфері робототехніки, автоматики, використання штучного інтелекту. Японія братиме участь в проєкті в частині нового безпілотного вантажного корабля, який зможе брати участь в постачанні навколомісячної станції Gateway. Участь Італії буде полягати у створенні систем, я хотіла сказати, приземлення, примісячнення, мабуть, так? А також створення жилих модулів на поверхні місяця. Велика Британія візьме участь в створенні навколомісячної станції Gateway, яка стане проміжним пунктом для польоту місії на місяць і далі. І всі ці країни вже визначились з тим обсягом фінансування, які вони зможуть виділити на цю програму в наступному місяці. Це зазвичай десь кілька сотнів наступного року, кілька сотень мільйонів доларів. Наступне, щоб нам сформувати конкретні пропозиції, які увійшли в двосторонню угоду зі США, я думаю, нам дуже важливо провести певну інвентаризацію наших можливостей. При цьому важливо поширити знання про програму, її особливості, пріоритети, умови участі серед високотехнологічних підприємств космічної галузі. І тут невересічну роль може відіграти Асоціація «Космос». Далі, після цього можна ставити питання про підписання двостороннього документу між НАСА та, не знаю, ще, чи Мінстратегпромом, чи Державним космічним агентством щодо конкретних напрямів участі українських суб'єктів у цій програмі. При цьому не слід забувати, що Артеміда не єдина можливість участі України в співпраці з Сполученими Штатами. Тому пріоритетом наших зусиль має залишатись поновлення дії міжурядової рамкової угоди або ж укладення нової перспективної рамкової угоди. Зазначу також, що всі основні документи США останніх років, включаючи нову космічну програму, пронизані ідеєю широкого залучення приватних суб'єктів космічної діяльності до цього проєкту і взагалі до космічної діяльності, і використання всіх допустимих форм державно-приватного партнерства, і це має стати орієнтиром і для нас. Нарешті, це передостанній момент, з метою стимулювання комерційної космічної діяльності з дослідження ресурсів небесних тіл, слід буде внести певні зміни і до законодавства України. І нарешті, тепер уже зважаючи на те, що американська сторона хоче внести питання щодо правового режиму використання ресурсів небесних тіл на розгляд Комітету ООН з космосу. Я думаю, що вони тут мають далекоглядні наміри щодо створення реальної альтернативи угоди про місяць. Тут в цій частині дуже важливо активізувати участь України в міжнародних організаціях космічного профілю, насамперед Комітеті ООН з мирного використання космічного простору та його науково-технічному і юридичному підкомітетах. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, Наталія Рафаелівна. А зараз у нас, колеги, з вами є можливість, можна так сказати, зазирнути у майбутнє. І ми переходимо до четвертого питання порядку денного, яке має назву «Про проєкт основ державної політики України в космічній сфері на 2021-2030 роки. Міжнародний аспект». І я запрошую до виступу Олега Павловича Федорова, члена-кореспондента Національної академії наук. Будь ласка. Олег Павлович, він ще є директором Інституту космічних досліджень Національної академії наук. Будь ласка. А ви мене чути, да, зараз? Ага. Зараз чутно. Дякую за можливість виступити і за анонс мого виступу, тому що я одразу скажу, що мої слова, які я хотів би сказати з приводу обговореного питання, не будуть гармонічно випливати з слів попередників. І це я такий роблю одразу анонс, тому що я хотів би сказати в контексті сьогоднішнього обговорення про зв'язок міжнародної космічної політики і, власне, нашими намірами у формуванні української космічної політики. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми матимемо змогу не тільки слухати про структуру космічної політики Сполучених Штатів, а і української космічної політики. Наразі я хотів би сказати, про це, мені здається, ніхто ще не сказав конкретно, що зусиллями нового керівництва Мінстертехпрому і Космічного агентства створена робоча група, і вона готує три документи, які розроблюються в паралель. Це космічна програма, загальнодержавна космічна програма, її проєкт концепції подано в уряд, стратегія космічної діяльності, або основи державної політики в космічній сфері, і документ щодо взаємодії з Європейським космічним агентством. Це дуже важлива річ, і тут мова йде не тільки про документи, які треба оновити. Я маю сказати шановній аудиторії, що спільнота експертів, фахівців космічної галузі дійшла до висновку, що ми зараз відчуваємо потребу оновлення, власне, формування нової моделі космічної діяльності України. Те, що було до цього часу, до 2014 року зроблено, завдяки внутрішнім і зовнішнім факторам, потребує суттєвого переосмислення. Тут вже казали про необхідність перегляду космічного законодавства, реформування космічної галузі і таке інше. Але намір у цієї робочої групи, яка працює, це запропонувати таку єдину ідеологічну основу, на якій буде всі ці заходи здійснюватися. Тому що ми маємо оновити і зробити нашу космічну політику частиною національної стратегії розвитку. Це я озвучую один з те, оскільки тут нема змоги цей документ, проєкт його буде найближчим часом оприлюднено, і він буде обговорюватися. В нас є, я так думаю, 3 місяці для обговорення, але декілька тез, які стосуються сьогоднішньої теми, дуже важливо, я хотів би озвучити. Перше, це основний підхід, один з базових принципів, це перегляд того, як має будуватися українська космічна політика. Вона має розглядатися як складова частина національної стратегії розвитку, тобто цілі завдання і масштаб нашої космічної діяльності має визначатися національними потребами, а модель майбутньої космічної діяльності не має бути втіленням історично сформованих тенденцій. І важлива дуже річ, яка викликає, я не буду приховувати, дискусію в експертному середовищі. Оця наша нова космічна політика має базуватися на європейських принципах формування і інтеграції в європейський технологічний та дослідницький простір і передбачає стратегічну мету України стати в перспективі частиною європейської космічної діяльності. Ну, ви знаєте, на рівні гасел це не викликає заперечень, а на рівні конкретизації в програмах і в проєктах викликає великі дискусії. Я хотів би визначити декілька тез, які необхідні для того, щоб, чи вони є базовими для того, щоб обговорювати ці питання, що саме за цим стоїть. Мені здається дуже важливим усвідомлення реалій, тобто сьогодення.
Вихід з пострадянського і проросійського простору космічної діяльності висвітлив реалію несамодостатності України як космічної держави. Ми дуже часто говоримо про те, що Україна – космічна держава, і тому давайте обговоримо, де наші космодроми, де наші поселення на Місяці, Марсі, де українські носії. І це викликає необхідність зміни дискурсу навіть, коли ми обговорюємо принципи космічної політики України і міжнародної складової. Треба, і оцей наш погляд на нову модель базується на тім, що ми маємо задавати такі питання, відповіді, на які будуть коректними. Тобто ми маємо підвищити, як ми підвищимо та заходи безпеки нашої держави в широкому смислі цього поняття, екологічного моніторингу, передбачення наслідків кліматичних змін, техногенного навантаження на екосистеми, загальний наш науково-технічний рівень і таке інше. Це саме і є європейський підхід. І, тобто ми маємо перейти такий дискурс, де наші, скільки ми будемо будувати космодроми, ми маємо відповідати на питання, як ми завтра, через 2-3 роки, 5 років, як ми забезпечимо наші національні інтереси за допомогою космічних технологій і засобів. Тому в цьому підході основним інструментом передбачається поєднання усвідомлених власних інтересів та наявних компетенцій, наявних, яких ми маємо розвивати. І якщо ми цього не зробимо, то ми будемо робити аналіз інших політик, інших держав, будемо співчувати нашим проваленим проектам і таке інше. Тому ми виступаємо за дуже рішучу, цілеспрямовану діяльність, і в тому числі міжнародну, для того, щоб наша космічна політика стала дієвим інструментом і в тому числі зрозуміло нашим європейським партнерам, чого наразі нема. Якщо ми не зрозуміли власних інтересів і не сформулювали їх, то це не є підстава для нашого розвитку. Я хотів би зупинитися чи навести дуже декілька прикладів того, що яких позитивів, які ми маємо на сьогодні і які треба розвивати в міжнародній сфері. По-перше, один, ну, ми проголосили європейськість нашої космічної політики. Це дуже важлива річ. І ми дуже, космічна спільнота дуже підтримує цю ідею, яку висунуло наше Міністерство закордонних справ, міністр, зокрема, про такий шлях в Європу шляхом активізації чи започаткування, скажімо, Люблінського трикутника. Тому що співпраця з Польщею, Литвою, з Балтійськими державами є дуже ефективним шляхом приєднання до європейських проєктів. І ми про це, ну, відчуваємо, що наші можливості тут далеко не вичерпані, і маємо пропозиції для цього. Я хотів би ще, для того, щоб не склалось враження, що у нас виключно таке негативне враження від сьогоднішнього стану нашої діяльності, навести такий дуже важливий приклад. Він не такий великий, тут нема ракет-носіїв і поселення на Місяці, але ви знаєте, от 3 роки нема космічної програми. І ми навіть не мали ідеологічного базису співпраці для перемовинах з нашими партнерами. Але разом з тим Україна за цей час приєдналася до дуже важливої міжнародної ініціативи. Це GOSS, створення системи систем спостереження за Землею. Відслідковування індикаторів сталого розвитку, те, що Організація Об'єднаних Націй проголосила, Україна приєдналась до цього і рік тому відбулася дуже важлива зустріч. Це було в Австралії, де Україна після переговорів з представниками Єврокомісії приєдналась до Єврогео, цей європейський
сегмент цієї ініціативи, дуже важливою чи провідною міжнародною ініціативою в сфері застосування космічних технологій, то за відсутності голови космічного агентства в той час, я дуже хотів би подякувати МЗС і особливо і послу в Австралії Кулінічу Миколу Олександровичу, який взяв на себе ініціативу, і ми такі перемовини провели з відповідальними працівниками Єврокомісії, Європейського космічного агентства, і маємо рух вперед в цьому напрямі без навіть оцих визначених персоналій з боку уряду для цих переговорів. Це дуже важлива річ. Тому те, що я хотів сказати, можливо, це не досить послідовно, тому що тут нема часу і це не той майданчик для обговорення нової української космічної політики в цілому. Але я хотів би сказати, що рік, більш року спільнота експертів в ініціативному порядку напрацьовувала пропозиції для цієї подегіди Асоціації «Космос», Академії наук, інших організацій. Ми виробили і надали зараз ці пропозиції до Міністерства і Космічного агентства. Тому мені здається, що ми знаходимося з вами на дуже важливому етапі. І я дуже сподіваюся, що і в рамках парламентських слухань, і нам ще треба обговорити в цілому ці напрацьовані ініціативи, тому що це основа нашого розвитку і реалістичні основи. От на цьому я маю закінчити. Можливо, це не є послідовне викладення яких принципів, але я маю засвідчити, що основи такої політики – усвідомлення власних інтересів і власних компетенцій розроблюються, і ми дуже сподіваємося, що ми зробимо прорив такий в цій сфері. Я дякую за увагу. Якраз в контексті того, про що ви казали, питання євроінтеграції України і розвиток нашої космічної політики, ми можемо перейти до п'ятого питання порядку денного. Переваги міжнародної співпраці з Європейським космічним агентством у вивченні космосу. І до слова запрошую Наталію Петрівну Бородканич, кандидат історичних наук, координатор проєктів компанії EOS. Дякую дуже. Пане Олександре, дякую в першу чергу за запрошення бізнесу до дискусії. Бо, на превеликий жаль, у нас в країні склалася така тенденція, що Державне космічне агентство опікується підприємствами і організаціями, які входять в сферу його управління, а бізнес у нас іноді залишається осторонь. У бізнес сьогодні космічний в Україні існує. Прикладом є компанія, про яку я сьогодні трішки коротку дуже презентацію зроблю. І, власне, у бізнесу також існують сьогодні потреби, і він також хоче бути представлений на міжнародній арені. Насправді, мій виступ сьогодні буде такий на захист нашого європейського шляху в космічній галузі. Мені дуже приємно сьогодні було почути від пана Олега про те, що все ж готується документ взаємодії України з Європейським космічним агентством. Приємно було почути від Міністерства закордонних справ про те, що це питання є пріоритетним, але на превеликий жаль, з моєї точки зору, як і в питанні нашої співпраці зі Сполученими Штатами Америки, так і з Європейським космічним агентством, сьогодні ми на стан у відносинах стагнації. Тобто були якісь певні просування, про що я скажу, але, на превеликий жаль, сьогодні такої активної діяльності немає. Тому хочу стати на захист цього напрямку, що це справді дуже важливо. Якщо говорити про компанію EOS Data Analytics, або ми називаємося EOS Observing System Data Analytics, ми є приватною компанією, головний наш офіс знаходиться у Менлопарку, Каліфорнії, але в Україні у нас працює 150 людей, більше вже 150 людей, серед яких у нас 5 докторів наук, 15 кандидатів наук, які мають свої власні науково-дослідні групи, тобто вони проводять розробку, у нас офіси в 4 містах. Ми є по-справді такою міжнародною компанією, тому що цього року ми відкрили, також заснували компанію в Грузії, де буде у нас частково виробництво, супутникове виробництво, зокрема антени для радарних супутників. Також нашим підрядником є компанія із Південно-Африканської Республіки. Тобто
Це приклад того, що бізнес сьогодні є дуже глобальним, масштабним і міжнародним, космічний бізнес. Я маю на увазі, і таке є хороша книжка, яка називається «З космосу кордонів не видно», яка говорить про те, що без міжнародної співпраці сьогодні неможливо розвивати космос. І програма «Артеміда», коли НАСА залучає партнерів з усього світу, є свідченням того, тільки об'єднавшись з іншими країнами, ми можемо повноцінно бути представлені як космічна держава. На мій погляд, на погляд там, з точки зору бізнесу, також я знаю, як казав Олег Павлович, спільнота сьогодні дуже підтримує наш європейський шлях в розвитку космічної галузі. Якщо говорити про дуже коротку історію питання, то, власне, в Європі космос, Європа розвиває космос не менше, ніж Україна. Там теж дуже багата і глибока історія. Ще з 50-х років перші космічні програми засновувалися, з'являлися в 60-ті вже перші космічні структури, а в 75-му році було створено Європейське космічне агентство. Хотіла би, ну, власне, перші те формувалися концепції вже в 90-ті роки, а з 2008 року в періоді, власне, європейського космосу, європейської політики космічної, можна сказати, такий той період триває, який по сьогоднішній день існує, власне, в тому розумінні Європа розвиває космос, як ми вже, не знаю, звикли про нього говорити. Що нам важливо пам'ятати, коли ми говоримо про європейський космос, що, власне, сьогодні в Європейському Союзі Європейське космічне агентство не є структурою Європейського Союзу. Про це трішки пізніше я скажу. Якщо говорити про компетенції самого Європейського Союзу, то вони, власне, були прописані в статті 189 Лісабонського договору. Не буду зупинятися, якщо комусь потрібно, я презентацію надішлю. Само Європейський Союз в особі Європейської комісії на сьогоднішній день реалізує такі три основні напрямки. От програми Копернікус, Агнус, Галілео, про які вже сьогодні згадували. І ці, власне, програми у нас дійсно в розділі «Космос» прописані в угоді про асоціацію, тобто співпраця по космічному напрямку із Європейською комісією у нас ведеться. Ну тут би я хотіла наголосити, що, власне, співпраця, яким чином відбувається, це є програма все ж Європейського Союзу, а Україна готова долучитися, власне, використовувати цей продукт, тому що технологічно ми ніяким чином не допомагаємо жодній з цих програм. Також існує програма «Горизонт 2020», якою Україна є асоційованим членом цієї програми, може брати участь у фінансуванні. Власне, наша компанія має спільні проекти з Європейським Союзом в частині космосу. Ми здійснюємо моніторинг в добувній галузі у Європейському Союзі, ну, власне, в рамках програми «Горизонт 2020» або «Горизонт Європи», яка ось уже через кілька тижнів стартує. Якщо ми говоримо про Європейське космічне агентство, яке було засновано, нагадаю, в 75-му році, це є міжурядова європейська організація. Її засновували свого часу 10 країн. На сьогодні в Європейське космічне агентство входять 22 держави-члени, 22 учасники, і Канада є асоційованим членом Європейського космічного агентства. Власне, про стовпи, які ми сьогодні говорили, про які вже сьогодні згадували, що, власне, ми маємо там брати за основу якісь принципи європейської космічної програми, я абсолютно з цим згодна. Власне, можна подивитися, що як і весь Європейський Союз на таких засадничих принципах, трьох стовпах був заснований, власне, так і космічна політика на сьогоднішній день також є на трьох стовпах Європейського Союзу. І основна мета – це відповідно до спільної заяви Європейського Союзу та ЄКА щодо цілей Європи в космосі – це залишатися світовим лідером в освоєнні космосу. Власне, в 2016 році Європейський Союз і Європейське космічне агентство створили таку, підписали спільну заяву, в якій вони зобов'язалися вести таку спільну політику космічну для всієї Європи. Для мене дуже важливо тих трьох стовпів, на яких, власне, базується вся космічна політика Європейського Союзу. Хотіла би звернути увагу на той, що який зображений першим. Це максимізувати інтеграцію космічних технологій в європейське суспільство, економіку, збільшити впровадження космічних технологій і, власне, реагування на різні суспільні виклики зміцнення безпеки громадян. На превеликий жаль, в Україні цей сектор дуже і дуже слабо розвинений, бо ми безпосередньо працюємо із технологіями дистанційного зондування Землі. Тобто нас наші клієнти там на всіх континентах, навіть в Антарктиді є, бо ми допомагаємо нашому національному антарктичному центру, створюємо для них мапу цифрову.
Власне, в Україні найскладніше цей напрямок іде, тобто у нас ще досі, я би сказала, так незрілі ми щодо впровадження космічних технологій у багато секторів, і над цим треба працювати, щоб не виявилося, що є технологія, будуємо супутник, а він не дуже затребуваний, тому що там, не знаю, державний сектор не звик користуватися космічними технологіями. Також Європейський Союз хоче сприяти розвитку європейського космічного сектору, підтримувати наукові дослідження, інновації, підприємництво, інше, ну і, власне, забезпечити безпеку своєї інфраструктури. Ну і все це, звичайно, базується на міцній основі в галузі науки, технологій, різних застосунків, яких створює Європа. Трішки цифр вам про, власне, що таке космос у Європі. 4% глобальної робочої сили, що задіяно в космічній діяльності Європейського Союзу, ну, власне, працює на Європейський Союз, лише 4% з усього світової такої робочої сили. Зазначена цифра 45 тисяч робочих місць в Європі. Так от, до порівняння вам, у мене дані є лише за 2017 рік, тоді в космічній галузі України, це не враховуючи бізнесу, тобто ті підприємства, які працювали на, входять в сферу управління Державного космічного агентства, працювало 20 тисяч людей. Тобто, до порівняння, це є четверта потуга в світі, в Україні працює багато людей, але, ну, не знаю, мабуть, не так ефективно, як це робиться в Європі. Європа є четвертою космічною потугою, існують різні дані, дехто її виводить на друге місце, тут різні показники, можна сперечатися, ну, але, власне, точно входить в п'ятірку і забезпечують, власне, 15% виробництва космічних апаратів, 16% усіх світових пусків. На діаграмі можете, з якими країнами можна порівняти Європейське космічне агентство. Щодо бюджету, ну, власне, ви можете побачити, що бюджет Європейського космічного агентства – це більше 6,5 мільярдів євро. Сама структура, тобто як фінансування Європейського космічного агентства відбувається, це, власне, складчина всіх учасників-членів, основна частина цього бюджету, а також є частка Європейської комісії чи Європейського Союзу в особі Європейської комісії, які дають приблизно третину із цього пирога, який отримує фінансове Європейське космічне агентство. І, власне, ця третина, мабуть, є тим, ну, тобто, можна так умовно сказати, що Європейська комісія є членом Європейського космічного агентства, сплачує свої внески, вони виконують на замовлення Європейської комісії, Європейське космічне агентство виконує там певні замовлення по їхнім флагманським програмам. І, власне, це є такий гучний голос у Європейському космічному агентстві щодо майбутніх членів. Чому я про це говорю? Тому що, ну, власне, щоб зрозуміти, що наша інтеграція у Європейське космічне агентство – це в першу чергу політичне питання, яке повинно бути вирішене на найвищому рівні. У програмному документі у космічній політиці Європейського Союзу і Європейського космічного агентства зазначено кілька світових тенденцій, на які вони, говорячи про те, що на сьогоднішній день вважають ефективною роботою своєї організації, але проте будуть звертати на певні тенденції, які, власне, будуть враховані в наступні роки. Перше – це те, що розширюється сьогодні кількість акторів і видів діяльності. Наприклад, супутників було ще 10 років тому, лише 50 країн мали свої власні супутники, сьогодні таких країн вже 82. Також тут мова йде про те, що зростає кількість приватних компаній, які працюють сьогодні у космічному секторі, приватних гравців, які працюють сьогодні не на замовлення урядів, а вже є незалежними і мають свої власні космічні програми. Зростає та диверсифікується, власне, космічна економіка. Уряд сьогодні залишається основним фінансовим джерелом у всьому світі, проте, крім, до речі, Сполучених Штатів, тому що в Сполучених Штатах уже бізнес вийшов по фінансуванню, там трішки вже й випереджає саме НАСА. Але, в принципі, уряд залишається сьогодні основним гравцем, але тим не менше, і сьогодні приток приватного капіталу, англійських, венчурного капіталу стрімко зростає. Власне, 2019 рік був рекордним по кількості залучених інвестицій у космічний сектор. І така цікава цифра, що вже там незабаром до 2030 року кажуть, що об'єм космічного ринку сягне трильйона доларів. Тобто нам потрібно дійсно, я думаю, що за цей пиріг варто боротися. Нова галузева динаміка, тобто компанії, так звані компанії
нового New Space, тобто компанії, які по-новому працюють у космічній галузі, приватні компанії в космічному сегменті, відіграють уже більш помітну роль і, власне, хочуть вести те, що я говорила, бізнес сьогодні незалежно від урядів. Зниження рівня монополії держави на космос. Тобто, якщо науку досі продовжує реалізовувати держава і фінансувати у всьому світі, проте вже дуже багато вони віддають, наприклад, ті ж пускові послуги сьогодні віддаються вже приватним компаніям, які повинні виконувати, тобто, на замовлення. Самі державні агенції вже більше не будують, намагаються. Тобто, як тенденція, в майбутньому не будуть будувати, будуть у приватних замовників замовляти послуги, наприклад, щодо транспортування. І ще одна така цікава тенденція, що сьогодні змінюється парадигма у виробництві космічних технологій. Це і щодо підходів стосується, і мініатюризація систем та розширення сфери застосування. Тут можете на діаграмі потім розглянути, наскільки у нас типу кількість пусків зменшується, а кількість космічних апаратів, які виводяться, збільшується. Тобто їх вага стає все меншою, їх відправляють великими партіями. В Європейському космічному агентстві є дві, його діяльність поділяється на дві категорії: це обов'язкова програма і факультативна. І всі держави-члени беруть участь у обов'язковій діяльності, а факультативна там може бути, звичайно, за бажанням країн. І від цього залежить кількість внесків, які сплачують самі країни. Тому що, власне, від кількості сплачених внесків буде залежати і кількість замовлень, які повернуться у цю країну. І до основної діяльності це належить освіта, наука, документування майбутніх проєктів, технологічні програми, що фінансуються державами-членами. Членство в ЄКА. Якщо ми подивимося у конвенцію, власне, Європейського космічного агентства, то вона чітко прописує, що будь-яка європейська держава, не держава Європейського Союзу, що я хотіла наголосити, тому що іноді спекулюють на темі, що Україна не може бути членом Європейського космічного агентства, оскільки не є членом Європейського Союзу. Це, звичайно, не відповідає дійсності, бо ми є європейською державою. Тому будь-яка країна, рішення у Європейському космічному агентстві приймається одностайно. Голосування повинно бути, тобто всі держави-члени, відповідно до конвенції, повинні підтримувати там вступ України до Європейського космічного агентства. І те, що я вам говорила, що одним із найбільших фінансових донорів є сам Європейський Союз, Європейська комісія, і, власне, це є тим політичним важелем, що вони також повинні віддати неофіційно свій голос за те, щоб приєдналася Україна. І це, власне, вже буде у площині інтеграції України до Європейського Союзу. Тобто ці питання десь приблизно в одній паралелі, в одній площині. І тому, на мій погляд, власне, це питання потрібно на найвищий державний рівень піднімати, про те, що говорити в європейських спільнотах, що ми прагнемо, мабуть, членства в Європейському космічному агентстві. Років 10 тому було за одною з програм, я вже буду закінчувати, за однією з донорських програм Twinning в космічному агентстві були напрацьовані етапи інтеграції до Європейського космічного агентства спільно з європейськими експертами. Оскільки сталої такої процедури не існує, і для кожної держав-члени, які приєднуються до Європейського космічного агентства, там створювали певні свої були особливості. Власне, за тим механізмом, який був розроблений, є три етапи. Перший етап – це рамкова угода, який повинен був тривати 5 років, але трішки затягнувся, оскільки за цією рамковою угодою ніби вже співпраця триває з 2008 року. Угода поновлювалася, але, власне, вже давно минуло 5 років. На другому тут не потрібно фінансових внесків. На другому етапі угоди, власне, вже потрібно фінансові внески. І як було тоді визначено, це ще до 2 мільйонів євро щорічно повинна платити Україна і створювати якісь там певні продукти. До цього етапу ми не дійшли. І на момент, тобто, наскільки я поінформований, знаю, що в жовтні відбулася чергова зустріч голови Державного космічного агентства, екс-голови Державного космічного агентства пана Усова із головою Європейської, з генеральним директором Європейського космічного агентства паном Вернером. Ніби результатом цієї зустрічі було те, що Україна повинна знайти якісь спільні проекти для того, щоб почати співпрацю на цьому другому етапі. Власне, пошук спільних проєктів триває в Україні вже близько 10 років. Знайти якісь нам потрібні такі проекти, по яким би ми почали співпрацю. Поки що триває. Третій етап – це вже повноправне членство, який нам дасть доступ до усіх космічних програм.
Я не наводила приклади, що розвиває Європа, тому що я думаю, що є певне розуміння, що Європа розвиває усі космічні напрямки, включаючи пілотовану космонавтику, дослідження місяця, дальнього космосу, скоро полетить там місія до Марсу. Тобто, власне, все, що ми можемо уявити собі в космосі в Європі, це є на достатньому, на високому рівні. Які я бачу переваги членства України в Європейському космічному агентстві? Перше, це доступ до наукових та технологічних космічних програм Європи. Тобто повноправне членство дасть нам доступ до всього того, що напрацьовується в Європі. Друге, це стимулювання розвитку підприємництва. Є така статистика, що, наприклад, у Польщі, яка ніколи не була космічною державою історично, стала членом Європейського космічного агентства у 2003 році, сьогодні зареєстровано близько 500 приватних компаній, які готові виконувати замовлення Європейського космічного агентства. Я думаю, що це дуже непоганий показник. Це економічне зростання. Саме Європейське космічне агентство наводить такі дані, що один євро, вкладений в науку, приносить економіці 1,8 євро зростання. Це розвиток міжнародної співпраці, це позиціонування України на міжнародній арені як високотехнологічної держави, підвищення інвестиційної привабливості країни. І так, тобто ми можемо заявити сміливо, що ми не лише аграрна держава, так, ми і космічна, якщо будемо членом Європейського космічного агентства. І останнє, але на мій погляд, одне із найважливіших – це зростання інтересу молоді до науки та STEM-спеціальностей. Чому це важливо? Тому що сьогодні ми полишаємо наше майбутнє, молодь України, наприклад, можливості стати космонавтом або навіть мріяти про це, так? Тому що програми космічної немає, ніхто нікуди не літає. Обирати такі космічні спеціальності сьогодні теж стає під питанням для молоді, де працювати. Якщо вони будуть бачити перед собою перспективу Європи, бачити того, що Європа готує космонавтів і потенційний її член Україна також зможе летіти, я думаю, що полетіти в космос, я думаю, що це стимулюватиме інтерес до цієї професії, цієї діяльності. Тому нинішнє покоління, яке так важко працює в космічній індустрії, рятує її, воно все ж виросло із баченням того, що у галузі є майбутнє. На превеликий жаль, сьогоднішнє наше підростаюче покоління цієї перспективи не бачить. Я вважаю, що єдиний наш вихід – це об'єднати зусилля із нашим сусідом, потугою, Європейським космічним агентством. Дуже прості мої перспективи. Я би казала, що нам потрібно все ж закріпити європейську інтеграцію на рівні, що це є для нас пріоритет, і все ж розпочати переговорний процес щодо пошуку вже тих спільних проєктів, не просто перемовин, а спільних проєктів, які можуть бути реалізовані і переведуть нам на наступний рівень інтеграції з Європейським космічним агентством. Дякую за увагу. Дякую, Наталія Петрівна, за дуже цікавий виступ. І зараз ми пересуваємося з Європи на Схід. Переходимо до останнього виступу, шостого питання порядку денного. Налагодження галузевого співробітництва між Україною та Арабським Сходом у космічній сфері. І я запрошую до виступу Марію Олександрівну Кірпачову, керівника юридичного відділу компанії Space Logistics Ukraine. Будь ласка. Доброго вечора, пані Катанове. Щиро дякую за запрошення. Мене чути? Чудово. І я, в принципі, надала свою презентацію шановним організаторам. Скажіть, будь ласка, чи можна буде вивести на екран? Чудово. Я постараюся оперативно доповісти. Так, власне, можна переходити до наступного слайду. Ось, що нам дає право говорити саме про Арабський Схід, як про окремий регіон, який цікавий нам як стратегічний партнер. По-перше, варто зазначити, що це 22 арабські держави, деякі з них, які знаходяться на Близькому Сході та у Північній Африці. І це держави, які об'єднані спільною офіційною мовою, це сучасна стандартна арабська мова, це релігія, іслам, історія і культура. І це все дає підстави називати ці держави одним сталим терміном – арабська цивілізація. І також це мусульманське право.
яке містить положення щодо регулювання торгівлі, дуже відмінні від тих, що наявні в країнах Common Law і також в країнах романо-германської системи. І це значним чином впливає також і на космічну галузь, з огляду на те, що суб'єктний склад космічної галузі, в принципі, в більшості країн світу наразі розширюється за рахунок приватних суб'єктів. І це передбачає налагодження торговельних відносин між суб'єктами різних держав. Будь ласка, наступний слайд. Потенційно цей регіон є лідером в космосі саме завдяки своїй орієнтації на такі стовпи космічної політики, як ефективний інструментарій для виробництва інноваційних супутників. Арабські країни прагнуть саме до замкненого циклу, тобто щоб і програмне забезпечення, і апаратне забезпечення вироблялося безпосередньо на Арабському Сході, і щоб всі держави долучалися до цього із технічної точки зору, з точки зору фінансування, проведення фундаментальних астрономічних досліджень. І третє, і, можливо, з соціальної точки зору найосновніше, це реалізація, наприклад, космічної галузі цілей сталого розвитку ООН, багато з яких є наразі дуже актуальними саме для цього регіону. Зокрема, це гендерна рівність і боротьба з кліматичними змінами, тому що це наразі кліматичні зміни, вони спричиняють опустелювання, що дедалі погіршує деякі фактори саме економічного стану регіону. Будь ласка, далі. Наразі можна умовно виділити в якості законодавців космічної політики на Арабському Сході Королівство Саудівської Аравії і Об'єднані Арабські Емірати. Це означає, що налагоджуючи співробітництво саме з цими двома державами, можна налагодити продуктивне співробітництво і партнерство з усім регіоном. Що саме зумовлює лідерство саме цих двох держав у формуванні космічної політики? По-перше, саме ці дві арабські держави беруть за пріоритет саме написання космічної політики, написання космічного законодавства, яким, власне, регулюється і космічна діяльність, і написання законодавства для суміжних сфер. І також це деякі ідеологічні фактори, наприклад, те, що всі арабські держави, вони є теократичними державами, а безпосередньо в Саудівській Аравії знаходяться дві найсакральніші святині Арабського Сходу, тому саме Саудівська Аравія саме на політику Арабського Сходу завжди буде мати вирішальний вплив. І також це економічні фактори, тому що загально відомий вже стереотип, що Саудівська Аравія – це лідер саме в нафтовидобувній діяльності, а Арабські Емірати не так давно, але все-таки переорієнтувалися саме на IT-сферу, на новітні технології, і зараз вони саме роблять упор на розвиток цієї галузі. І треба сказати, що і Саудівська Аравія дедалі більше теж переорієнтовується на інші галузі промисловості, тому що в 2018 році було проведено стратегічне дослідження американським інститутом Маккензі, в якому було вказано, що якщо Саудівська Аравія буде і надалі брати за основу саме нафтовидобувну сферу, то, в принципі, це призведе до занепаду всіх інших сфер економіки. Будь ласка, далі. Серед основних напрямків космічної політики, які закріплені в Саудівській візії до 2030 року, яка була оголошена в 2016 році, закріплені такі сфери, як розвиток систем дистанційного зондування Землі, потенціалу геоінформаційних служб, також сприяння налагодженню державно-приватного партнерства і з цією метою виписування відповідної нормативно-правової бази. Це експлуатація космічних систем, доступ до яких надається міжнародними організаціями, а також застосування результатів національних аерокосмічних проєктів та послуг на національному рівні для соціальних цілей. Тобто таким чином, щоб космос слугував не просто як, скажімо, іміджева галузь, а щоб він все-таки і працевлаштовував значний відсоток молодого населення держави. Будь ласка, далі. Серед пріоритетів міжнародного партнерства, перш за все, варто виділити орієнтацію саме Саудівської Аравії на обмін досвідом в створенні систем супутникового захисту від технологій кіберхакерства. Тому що, як я вже сказала, для Саудівської Аравії є одним з найпріоритетніших напрямків – це саме створення замкненого циклу виробництва супутників. І фахівці
держави визнають, що саме кіберхакерство – це одна з основних загроз для цього амбітного плану. Будь ласка, далі. Також варто виділити, як один з перспективних напрямків міжнародного партнерства – це розвиток і впровадження найкращих практик у міжнародному космічному праві. Зокрема, для запобігання використання космічного простору з військовою метою. А також обмін технологіями попередження і запобігання, як я вже сказала, кіберхакерству, обмін напрацюванням для дослідження поверхні Місяця і студентський обмін в аерокосмічній галузі освіти. Будь ласка, далі. Варто зазначити, що законодавство, яким регламентуватиметься космічна діяльність в Саудівській Аравії, воно зараз знаходиться на стадії розробки, але воно міститиме в собі положення щодо регулювання інтелектуальної власності, також щодо запобігання утворенню космічного сміття. Варто також сказати, що створення стратегічних консорціумів між урядовими інституціями Саудівської Аравії також є одним з основних пріоритетів, саме визначених і в космічній політиці, і обміном досвіду, щодо чого цікавиться саме Саудівська Аравія. Будь ласка, далі. Говорячи про Об'єднані Арабські Емірати, варто зазначити такі основні аспекти, які також впливають на міжнародне партнерство. Це, перш за все, те, що в 2019 році було ухвалено закон, яким регламентується наразі космічна діяльність Арабських Еміратів. І це, в принципі, зразковий з точки зору об'єму врегульованих питань документ не лише для Близького Сходу, але й для багатьох європейських держав, зокрема, він може бути зразковим в якості рамкового закону і для України також. І треба сказати, що і для всього Арабського Сходу, і, в принципі, для мусульманських держав, це перший такий об'ємний закон, який регламентує космічну діяльність. Будь ласка, далі. Також варто зазначити, що у березні 2019 року в рамках глобального космічного конгресу Еміратами за підтримки Ліги Арабських Держав було запропоновано створити групу Арабського космічного співробітництва, яка, за оцінками аналітиків, має шанси стати передумовою створення Арабського космічного блоку. І також варто сказати, що Емірати стали першою арабською державою, яка долучилася до міжнародної угоди Артеміда, підписавши її в рамках Міжнародного астронавтичного конгресу 13 жовтня. Будь ласка, далі. Говорячи про національну космічну політику, варто зауважити, що Емірати так само, як і Саудівська Аравія, орієнтуються на розвиток технологій дистанційного зондування Землі, також технологій та їх прикладне застосування для моніторингу погоди та клімату, обміну інформацією та досвідом у сфері управління даними, сприяння розвитку партнерських відносин у сфері супутникової навігації. Будь ласка, далі. І варто зазначити, що, як я вже сказала, оскільки суб'єктна складова космічної діяльності в арабських державах, так само, як і в багатьох європейських державах, дедалі розширюється за рахунок приватних суб'єктів господарювання, налагодження дипломатичних відносин з Арабським Сходом має також, серед іншого, слугувати випрацюванню ефективних механізмів для майбутньої торгівлі між цими приватними суб'єктами. Чому? Тому що мусульманське право містить багато тих положень, яких немає наразі в інших правових системах світу. Будь ласка, далі. Щоб проілюструвати це, я, зокрема, хочу сказати, що наявні такі обмеження щодо банківських механізмів, наприклад, заборона отримання так званого лихварського відсотку від зберігання коштів, необхідність рівного розподілу прибутків від використання коштів і також необхідність спільного прийняття ризиків на противагу перенесенню ризиків у західній економіці. Будь ласка, далі. Станом на, в принципі, я це питання почала досліджувати ще в жовтні місяці, тому, власне, мене жовтень зазначений, але, в принципі, і до сьогоднішнього дня це так само. Тобто, станом уже на сьогоднішній день між Україною і арабськими державами укладено лише декілька міжнародно-правових документів щодо дослідження та використання космічного простору у мирних цілях. І такі документи укладені з Саудівською Аравією, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Алжиром і з Суданом. Варто також сказати, що у СМІ довгий час фігурував такий факт щодо співробітництва з Арабським Сходом, як те, що КБ «Південне» розробляє для Саудівської Аравії
гіперзвуковий космічний літак. Однак, окрім первинного зображення прототипу, жодних пояснень від розробників не надходило, а пізніших повідомлень про успішне завершення проєкту також немає. Будь ласка, далі. Ближче наближаючись безпосередньо до самих міжнародно-правових документів, укладених з арабськими країнами, варто сказати, що наразі є чинними угода між урядом України та урядом Королівства Саудівська Аравія про співробітництво у сфері дослідження та використання космічного простору в мирних цілях. Також меморандум про взаєморозуміння між ДК та Космічним агентством Об'єднаних Арабських Еміратів. Будь ласка, далі. Також рамкова угода між урядом України і урядом Алжирської Народної Демократичної Республіки. І варто сказати, що співробітництво України та Судану в рамках меморандуму про взаєморозуміння між Міністерством комунікацій та інформаційних технологій Республіки Судан та Державним космічним агентством України уже не ведеться. Воно припинене у зв'язку з накладенням на Судан санкцій Радою безпеки ООН. Тому, відповідно, Україна оперативно відреагувала і наразі цього співробітництва немає. Будь ласка, далі. І наразі, станом на грудень, готується до укладення меморандум про взаєморозуміння, між ДК та Єгипетським космічним агентством. Наразі проєкт цього меморандуму знаходиться на погодженні в Космічному агентстві Арабської Республіки Єгипет. Будь ласка, далі. І, звісно, налагоджуючи дипломатичні і, в принципі, будь-які інші зв'язки з Арабським Сходом, відповідно, варто зважати на такі фактори, як політична стабільність, наявність санкцій стосовно певних країн та окремих юридичних фізичних осіб, зобов'язання України в рамках режиму контролю за ракетними технологіями. Будь ласка, далі. І варто сказати, що на рівні з налагодженням прямих дипломатичних зв'язків з урядами арабських держав також варто їх налагоджувати із регіональними союзами, наприклад, з Африканським космічним агентством, яке утворено у 2019 році зі штаб-квартирою в Єгипті, і яке наразі працює над драфтами африканської космічної політики та африканської космічної програми, і також стратегії. І також центрами необхідно також налагоджувати співробітництво з центрами космічної науки та техніки, утвореними ООН у кожному регіоні, на який поширюється юрисдикція економічної комісії ООН. Наразі такі центри наявні в Марокко та Йорданії. Серед успішного досвіду, який варто розвивати, потрібно назвати те, що між Асоціацією «Космос» і Космічним агентством Марокко наразі ведеться співробітництво, а саме Космічне агентство Марокко сприяє цьому співробітництву саме в науковому вимірі з Марокканським галузевим університетом. Але наскільки я знаю, то зараз це співробітництво, воно, скажімо так, або призупинене, або в підвішеному стані знаходиться, тому необхідно все-таки теж на це звернути увагу. І, будь ласка, так, останній слайд. Хочу сказати, що для арабських держав не настільки важливо в налагодженні дипломатичних відносин те, наявний чи відсутній досвід, скажімо так, якихось глобальних успіхів чи провалів України в космічних проєктах, як те, наскільки Україна готова до такого співробітництва з інституційної точки зору. І, зокрема, з тої точки зору наявна чи відсутня в Україні відповідна космічна політика, а також космічна програма. Дуже дякую за увагу. Дуже вам дякую, Марія Олександрівна. Дуже цікаво. І, ви знаєте, чесно кажучи, дуже оригінальний виступ, пов'язаний зі Сходом, із, можна сказати, в певному сенсі багатовекторністю нашої космічної політики. Зараз я хотів би подякувати усім виступаючим, усім доповідачам за дуже цікаві, змістовні доповіді. І я сподіваюся, що це тільки початком. Ми повинні викликати зацікавлення, інтерес, жвавий інтерес аудиторії і політиків, депутатів, ну і взагалі широкого загалу, тому що тема надзвичайно, з одного боку, вона дуже складна, а з іншого, вона надзвичайно важлива. І тому ми повинні поєднувати наші зусилля, в тому числі у сфері зовнішньої політики, у сфері космічної діяльності. І зараз ми можемо перейти до загальної дискусії, до обговорення тих питань, які прозвучали в рамках порядку денного. Справа в тому, що ми маємо 20 хвилин, тому що ми обмежені
у часі, на жаль. І тут все базується, як я кажу, на принципі самодисципліни, але я радив би не виходити за межі там 2 хвилини бажано. Так? І зараз хто з колег бажає виступити і поділитися своїм? Будь ласка, ну, для протоколу можна сказати. Добрий день, уважаемые коллеги. Я вибачаюсь, мені зручність російською. Добре. Я представляю асоціацію «Космос», Осадчий Александр Владимирович, голова Ради асоціації «Космос» і генеральний директор ДПО «Київприлад» Космічного агентства України, яке займається космічною діяльністю на протязі 55 років. Ми займаємося космічною діяльністю. Уважаемый Александр Александрович, уважаемые коллеги, очень важная тема, важная для нас, для космической, так сказать, общественности Украины, потому что Ассоциация «Космос» была создана 2 года назад. Сегодня Ассоциация «Космос» насчитывает 56 организаций, предприятий Украины, которые вошли и сегодня активно ведут работу в составе, так сказать, нашей. Сегодня госпожа Малышева, господин Федоров – это члены Ассоциации «Космос», которые нарабатывали уже многие годы, так сказать, мы политику в области космической деятельности. И сегодня вот эти 56 наших участников – они это или те, кто занимается космической деятельностью, или поддерживает космическую деятельность. Мы открыты к вступлению, мы приглашаем всех сегодня к вступлению в Ассоциацию «Космос». В чем особенность работы сегодня? В теме нашей, которую мы сегодня обсуждаем, я хотел бы остановиться, что за эти годы, 2 года всего прошло, мы сегодня имеем наработку по сотрудничеству, значит, с такими партнерами международными, как Ассоциация авиационно-космической промышленности Франции, GFAS, Ассоциация авиационно-космической промышленности Германии, BDLI, Ассоциация авиационно-космической промышленности Малайзии. Это уже ведутся работы определенные, которые в рамках ассоциации мы сегодня... Это швейцарская компания Sidral Swiss, это компания Нидерландов ISIS, это те компании, с которыми уже конкретно ведется работа. На сегодняшний день мы имеем 7 постоянных представителей в таких странах, как Канада, Израиль, Португалия, Испания, Швеция, Норвегия, Япония, Сингапур, Арабские Эмираты, Бельгия. Эти представители сегодня являются полномочными, мы дали им права, и они подтягивают наши предприятия к международной деятельности с учетом международных проектов, которые мы, в общем-то, сегодня, пытаясь войти в европейские космические проекты, в общем-то, мы стараемся, чтобы предприятия, которые вошли, это предприятия чувствовали это и имели возможность, это и частный бизнес, это и государственные предприятия, это институты, это практически все учебные заведения. Вот это хотелось бы, что в дальнейшем, ну, наша задача ассоциации – это оказание помощи в формировании космической программы, это стратегии, программы с учетом тех пожеланий, которые имеются в обществе. И я хотел бы еще передать слово Владимиру Валерьевичу Васильеву, он представится. Александр Александрович, я співголова. Добре, будь ласка. Ассоциация «Космос». Одна ремарка буквально. Я хотів би сказати, що те, про що сказав Олександр Володимирович, це якісь елементи народної дипломатії. Тобто ті люди, які ми призначили в країнах нашими представниками, вони або наші співвітчизники, або були нашими співвітчизниками. І вони налагоджують сьогодні місточки взаємодії, тому що... Знаєте, скільки не кажи халва, а в роті від того солодкого там не буде. Ми бачимо таку загальну картину, але сьогодні, якщо навіть ви подивитесь у цю книжечку, тут крім ДПКБ «Південне», може «Південмашу», нема більше жодного українського підприємства. А вони є, вони працюють і шукають точки входу. Тобто ця, начебто, глобальна політика повинна знайти ті інструменти, які дадуть підприємствам, членам асоціації, в тому числі, точечки входу в ці міжнародні
програми. І, власне, це є нашим головним завданням, і ми так будемо далі співпрацювати. Тому вам велика подяка за це. І я хотів би пану Боднару теж сказати, що ми напишемо листа від асоціації для того, щоб ми могли координувати свої дії, щоб наші люди там не були десь неприкаяні, а співпрацювали з посольствами, з консульствами і так далі. Дякую. Я пригадав такий вислів одного з американських президентів, який сказав, те, що вигідно Форду, тобто малась на увазі фірма, вигідно Сполученим Штатам. Можна сказати, що те, що вигідно Південмашу і іншим нашим заводам, які пов'язані з космічною індустрією, повинно стати вигідними для з огляду зовнішньої політики України в цілому. Дуже вам дякую. До нас тут у чаті звернувся колега, я не впевнений щодо прізвища, пан Жалко, таке подвійне прізвище, він бажає виступити, так? Будь ласка, якщо можна в рамках 2 хвилин, ми вас слухаємо, будь ласка, будь ласка. І увімкніть, будь ласка, мікрофон, тому що не чутно. Мікрофон, будь ласка. Щоб ми вас почули. Окей. Дякую. Значить, я до певної міри стояв десь біля витоків космічної діяльності. Я був головою космічної агенції в 93-94 році і вже 20 років в Канаді. І представляю асоціацію «Космос», між іншим. І я просто хотів би зробити кілька коротких дуже зауважень щодо сьогоднішньої дискусії. Ну, з власного досвіду і з того, що я працюю в космічній діяльності на Заході вже більше 20 років. Ну, по-перше, все робити треба все. По-друге, треба чітко розуміти, що Європейська космічна агенція дуже тісно співпрацює з Росією, і вони мають свого власного мають in their stable, тобто в їхньому, як це сказати, але вони використовують союз з КУРУ, який є прямим конкурентом українських ракет. Тому я не думаю, що, скажімо так, співпраця з Європою буде дуже простою. От, до того ж, там іде, як правило, іде фінансування за принципом географічного повернення. Тобто, ну, ви внесли $1 мільйон, значить, ви отримали на $1 мільйон контрактів. Десь приблизно так. Хоча це приблизно. Є країни, які отримують багато більше, ніж вони вносять, є країни, які отримують багато менше. І там є внутрішні тертя. От, і ще що я хотів би сказати, що треба розуміти дуже чітко також, що зараз дуже мало є задач в Україні, які вирішуються виключно космічними засобами і не вирішуються іншими засобами. Я маю на увазі наземні системи і дрони. Американці з 21-го року починають експлуатацію дрона для запуску легких супутників. Тобто ми маємо тут несподівану дещо конкуренцію, і це треба також враховувати. От, ну і, але знову-таки, треба робити все, треба стукати в усі двері, треба просуватись вперед, і треба розуміти, що українська космічна галузь і космічна промисловість є експортною, перш за все. Тобто для нас ми, звичайно, можемо зробити багато корисного в Україні, але це також можуть зробити іншими засобами і, мабуть, дешевше. Але ми можемо приносити дуже багато валюти. Дуже багато, це дуже значне. І країна, яка експортує, ну, зараз Україна є єдиною країною в світі, яка експортує ступені ракет до Сполучених Штатів. І, тобто, у нас є чим гордитись, є що пропонувати, і якщо ми приносимо тверду валюту в Україну, то, звичайно, ми можемо десь претендувати на те, щоб бюджет фінансував космічну діяльність і космічну науку в Україні. Ну, це так, знаєте, я отримав повідомлення про цей мітинг 1.5 години тому, і у нас зараз ще 10 ранку в Торонто, тобто, ну, я трохи не готовий, але
Багато хто тут є, мене знають, і я завжди відкритий до спілкування, до розмов, до всього. Що ж до нашого особистого проєкту, вітання всім, значить, ми зараз працюємо над космодромом в Австралії. І досить таки далеко вже просунулись. От таке. Дякую дуже за увагу, було дуже приємно всіх побачити. Вам дуже дякую за таку цікаву невеличку доповідь. Ну і для нас приємно, що до нас долучаються наші колеги з інших країн. Це теж для нас важливо. Так. Дякую вам. Це вже на все життя, тут знаєте, нічого не пробуєш. Дякую. Колеги, ще хтось бажає виступити? Я не бачу, тут в чаті, мабуть, нікого немає. Тоді ми можемо завершувати наші комітетські слухання. І ну, у нас, в принципі, за планом є ще підбиття підсумків слухань. Тобто в межах однієї хвилини, якщо бажає хтось, наприклад, з доповідачів підбити власні такі підсумки або поділитися загальним враженням, або щось запропонувати, то, будь ласка, Якщо дозволити, коротко, було звісно пропозиція про те, щоб надавати, щоб посольство надавало сприяння представникам космічного бізнесу, називаємо його так, за кордоном. Звичайно, ми готові і до прямої комунікації з фірмами, і до звернення асоціації. Будь ласка, чи я особисто, чи наші колеги з департаменту міжнародної безпеки, які займаються якраз цією співпрацею, готові в такому онлайн-режимі практично надавати сприяння в вирішенні тих питань, які виникають. Будемо виходити на посольство, будемо шукати контакти. Будь ласка, з нашого боку є повна готовність. Василь Миронович, і хтось ще хотів виступити? Ні? Ну тоді я маю право завершити наше комітетське слухання. Я хотів би знову подякувати. Ми вичерпали всі питання порядку денного, і я щиро переконаний, що ці слухання стали інформативними як для народних депутатів, так і для всіх інших учасників, і сприятимуть зміцненню економічних зв'язків у сфері космічної діяльності зі стратегічними партнерами, а також розширення географії та активізації нашої космічної дипломатії. Я щиро вдячний усім учасникам слухань за участь, змістовні виступи та надіслані інформаційно-довідкові та аналітичні матеріали. І після узагальнення та узгодження комітет має намір затвердити відповідні рекомендації. Ще раз висловлюю глибоку вдячність усім учасникам нашої зустрічі і сподіваюся на нові зустрічі з вами в нашому комітеті. Дуже вам дякую. Дуже дякую. До побачення.